Доброго дня. Я Хирко Тетяна, представник Асоціації родин захисників Азовсталі. Сьогодні ми були на обміні військовополоненими і можемо сказати, що перші захисники Азовсталі вже повернулися до нас. Дуже велике щастя бачити їх посмішки, бачити їх очі. Ми чекаємо абсолютно кожного захисника. Я дуже чекаю свого брата, чекаю абсолютно кожного героя, хто захищав нашу країну. Ми дуже вдячні абсолютно кожній людині, яка доклала свою руку до цієї важливої справи. Ми дуже вдячні Головному управлінню розвідки України за те, що ми мали сьогодні змогу бути присутніми тут та переконатися на свої очі, що наші захисники повертаються додому. Асоціація буде працювати доти, доки останній захисник не повернеться додому живий та неушкоджений. Слава Україні! Героям слава!